На сходинках перинатального центру щасливі породіллі з малюками на руках, а поруч у жіночій консультації зовсім інші настрої. І причина у цьому папірці. Нас повідомили про те, що йде реорганізація, і що жіноча консультація буде виведена звідси. Куди не кажуть, ми запитували, головного лікаря запитували, але ніхто нічого не знає, що зараз буде. Але все отак розпливчато, що переводить до міського пологового будинку номер 1. Але ж ми знаємо, що там немає кабінетів, де приймати. І ми всі в шоці. Що з нами буде? На обліку цієї консультації, говорять лікарі, 31 тисяча жіноцтва міста Суми. Де вони будуть обслуговуватись з нового року, невідомо. В такій обстановці, яка зараз є і в державі, і всюди, не є доцільно зараз турбувати цю ділянку організації тільки із-за того, що кошти якісь можна якось вирішувати по-другому. Як стверджують фахівці, ця медична реформа була започаткована ще за часів Януковича. Це мені болить, що консультацію не просто знищують, вони її нікуди не переводять, не виводять. І болить за людей, перш за все. Тому що жінки великого районного обслуговування, вони уходять в нікуди. Ця реформа почалася за нашого міністра Богатирьову. Ви знаєте, з високої трибуни звучали зауваження по цій реформі, що вона недосконала. Зараз ніхто не займається цим досконаленням, а продовжують виконувати цю недосконалу реформу, яка нанесе таку шкоду нашому населенню. Ця реформа не приближує до населення, а віддаляє трохи. Майбутні матусі та клієнтки також не в захваті від таких новацій. Лучше, звісно, було б сюди. А ви там взагалі були? Бачили там? Так. Да. Ну, тут краще, ніж там умови. Тут не так багато людей, як, мабуть, на Дзержинці. Там я була, мені там как-то не очень удобно, не с руки, и мне как-то этот район больше. Единственный, конечно, минус сюда – это добираться не так много, наверное, транспорта. Но с другой стороны, удобно тем, что здесь и лаборатория, и все под рукой, то есть не надо никуда ходить. Я завжди сюда прихожу на консультацию, але я прийшла сьогодні, побачила, що її переносять, я просто здивувалася. Я просто не пойму, навіщо її переносять. Ну, тут зручно, тут гарно, а куди її переносять, я не знаю. Я там раз була, туди важко дібратися, там такі черги страшні, що просто невиносимо. Виконувач обов'язки головного гінеколога області так пояснила причини перенесення консультації. Просто в нас різний фінансовий бюджет. У нас, виходить, обласний перинатальний центр повинен надавати допомогу жінкам області. В склад перинатального центру жіноча консультація не входить, тому що наша жіноча консультація обслуговує населення міста Суми. Тобто це міський бюджет. Жінки повинні відноситись на цьому обліку до міста Суми. Однак в рішенні Сумської міськради від 1 лютого 1996 року йдеться про передачу пологового будинку номер 2 з комунальної власності до обласного бюджету, але за умови обов'язкового та безкоштовного обслуговування жителів міста. Виділено містом Суми нове приміщення, де будуть розміщені кабінети. Жіноча консультація буде на базі першого пологового будинку. І де воно там буде знаходитися? В кабінетах, там є приміщення. Там на 8 участків лікарі переводяться з жіночим населенням. І жінкам, може, навіть краще буде доїжджати. Там, де має бути краще, обдерті стіни і стеля. Черги навіть до вбиральні. Можливо, тому начальник міського управління охорони здоров'я іншої думки щодо нового місця розташування консультації. І враховуючи те, що населення, яке обслуговував пологовий будинок номер 2, це населення Хім-містечка, то щоб було жінкам зручно, ми так розглядаємо цей варіант як найбільш ймовірний – перенесення жіночої консультації на базу 5-ї міської лікарні. Також Ольга Братушка не поділяє оптимізму колеги щодо впровадження в життя програм, започаткованих Раїсою Богатирьовою. Нам не придають ні посади, не придають ні фізичних осіб, акушерів-гінекологів. Тобто нам це потрібно все робити заново. Нам потрібно робити приріст ставок, просити кошти на і планувати на заробітну плату. Також нам не передають обладнання.
в міському управлінні чекають на пропозиції щодо реформування галузі. Та поки продовжують отримувати документи, що продовжують реформи колишньої влади. Де і як розміщувати жіночу консультацію, напевне, не знають. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ.